Вітання глядачам Тернопільського медіа-центру. Ви дивитеся програму «Формула рівності різності». Це програма про нас з вами, чоловіків і жінок, про те, що ми різні, і те, чи маємо рівні можливості реалізації своїх прав. Сьогодні поговоримо про один із трепетних періодів в житті жінки – про вагітність. Мабуть, багатьом нашим глядачкам знайома ситуація, коли оточуючі цікавилися – ну коли ти вже народиш? Можливо, хтось також зустрічався із тиском суспільства, мовляв, тобі вже 30, а ти ще досі не народила. У той же час у багатьох європейських країнах народження первістка після 35 – це звичайна тенденція. Про те, чи існує ідеальний вік для вагітності, і про міфи стосовно народження дітей у так званому пізньому віці, поговоримо із Сидорчук Ольгою Михайлівною, медичною директоркою з дитинства та пологової допомоги Тернопільської комунальної міської лікарні номер 2. Ольга Михайлівна, вітаю вас. Вітання, шановні аудиторії. Для початку розкажіть, будь ласка, чи дійсно жінці потрібно встигнути народити, скажімо, до 30-35 років? Чи дійсно це якась така верхня вікова межа? Ні, звичайно, немає такого, що жінці обов'язково потрібно народити до 30 чи 35 років. Звичайно, фізіологічно організм жінки готовий до народження, і оптимальним віком для народження фізіологічно є вік в межах 20-25 років. Хоча психоемоційно і морально жінка якраз найкраще сприймає свою вагітність, своє материнство у віці 30-35 років. Як я вже згадувала, європейські країни, жінки відкладають народження первістка на пізніше. Хотілося б дізнатися, яка тенденція у нашій області, чи прибирають тернополянки цю моду, і чи справді також народжують після 35 вже частіше зараз? Так, є така тенденція і в нас. Звичайно, після 30 років жінка будує вже якусь кар'єру, вона вдосконалюється, вона знаходить себе, вона стає самостійною і незалежною. І тоді, звичайно, готова вже більше до народження своєї першої дитинки. Ця тенденція є у всьому світі, і не виключення і наша Тернопільська область. Зараз багато жінок приходить на пологи після 30 років. Можна навіть сказати, що кожна третя жінка, біля 30% жінок народжують своїх перших діток після 30 років. Взагалі, у цілому світі оцей вік народження першої дитини зараз сунувся і становить майже 30-31 рік. Так. А на вашій практиці, можливо, якось жінка не старшого віку, якщо пригадуєте? Ну, якщо так, мені пригадується сама старша першовагітна жінка, яка народжувала свою першу дитинку у віці 49 років. Все було добре. Ольга Михайлівна, скажіть, що, будь ласка, взагалі, чи є в медичній термінології таке поняття, як пізня вагітність, і звідки воно взялося? Ні, в медичній термінології такого поняття немає. Згідно класифікації діагнозів, такого діагнозу, як пізня вагітність, як вікова першовагітна, як немолода першовагітна, такого діагнозу в нас немає. Хоча в практиці, звичайно, такий термін має право на існування. Ну, якщо буде цікаво вам дізнатися, напевно, що в позаминулому столітті немолодою першовагітною, першонароджуваною жінкою вважалося вік після 20 років вже. За початком моєї кар'єри, коли я прийшла працювати кушером-гінекологом, це біля 30 років тому, віковий ценз складав 25 років. Тобто жінки, які народжували вже після 25 років, їм писали навіть такий діагноз, як немолода першовагітна, першородяча. Пізніше цей вік, межа ця вікова сунулася до 28 років. І дійсно був такий діагноз, навіть немолода першородяча. На зараз такого діагнозу немає, і жінки можуть народжувати і в 30, і в 35, і в 40, і в 45 років. Тобто, виходить, діагнозу немає, і терміну такого в медицині немає? Немає. Але натомість дуже багато міфів є. От говорить, жінка пізнородяща чи пізнього віці народила. І один із них такий міф, що чим старша жінка, тим важче її завагітняти. Чи є в цьому доля правди? Так, це є фізіологія. Так. Жінка народжується, якщо в чоловіка сперматогенез проходить впродовж всього його життя, то жінка вже народжується, дівчинка, з відповідною кількістю яйцеклітин. Це біля 1 мільйона яйцеклітин.
Впродовж життя, звичайно, до статевого дозрівання, коли жінка входить в статеве дозрівання і готова вже народжувати дитинку, цих яйцеклітин стає біля 300 тисяч. І тільки 300 яйцеклітин впродовж життя відбувається овуляція, і вони готові можуть бути заплідненими. З віком кількість овуляцій також зменшується. Після 30 років кожна тільки п'ята жінка може завагітніти з першого разу, то після 40 років тільки 5%, кожна 20-та жінка може завагітніти з першого разу. Тобто фізіологічно можливість завагітніти зменшується, вірогідність завагітніти зменшується з віком. Але це все одно не вирок для вагітності, тобто можна в такому віці завагітніти? Звичайно, можна завагітніти природнім шляхом, так, і після 45 років навіть. Тільки просто це для того, щоб завагітніти, можливо, треба буде чекати 6-8 місяців, щоб відбулася овуляція. Ще є один такий міф, що чим старша жінка, тим і складніше виношувати дитину. Хотілося також дізнатися, чи справді вік впливає на перебіг вагітності? Так, вік впливає на перебіг вагітності, але тільки таким чином, що перебіг вагітності більше залежить не від віку, а від стану організму, від стану здоров'я. І бувають жінки, які вже в 20-25 років мають настільки багато проблем з здоров'ям, що їм важко виносити вагітність і треба вдаватися до допомоги медицини, значно навіть, для того, щоб допомогти жінці доносити вагітність. І натомість бувають жінки, які після 40, які дбали про своє здоров'я, здоровий спосіб життя, здорове харчування вели, відсутність шкідливих звичок. В такому випадку виношування вагітності не буде складати таких проблем. Як правило, ми після 40 років вже з'являються проблеми зі здоров'ям. Особливо це стосується цукрового діабету, ожиріння, це стосується артеріальної гіпертензії. То в таких випадках, коли жінка вже має якісь екстрагенітальні проблеми і захворювання, звичайно, їй треба буде допомогти для доносити вагітність. Так, і ще хотіла дізнатися з такого приводу, чи справді з віком виникає більше ризик генетичних захворювань дитини і ускладнення при пологах, чи справді з віком такі ризики підвищуються? Що стосується генетичних захворювань, то це дійсно має місце. Тому що, як я вже сказала, що кількість яйцеклітин зменшується з віком, і з віком також значно і погіршується якість цих яйцеклітин. Відбуваються мутації, з'являються яйцеклітини, в яких є неправильний або неповний набір хромосом. В таких випадках і виникають генетичні захворювання. Ну, от, наприклад, тільки що стосується, наприклад, всім відома хвороба Дауна, яка пов'язана із генетичними порушеннями, коли отримується хромосомний набір, який буде складатися з трьох пар, 21 хромосома, виходить три хромосоми. І це детермінує хворобу Дауна. Значить, якщо, наприклад, в віці 25 років ця генетична мутація відбувається раз на 1200 випадків, після 25 років раз на 1000 випадків, то от вже після 40 років там виходить раз на 30 випадків, і в віці 49 років кожна 10-та вагітність може мати таке ускладнення, таку мутацію. Це дійсно відбувається. Але цього не потрібно боятися, оскільки якщо вагітність проходить під наглядом лікаря, то обов'язково проводяться генетичні скринінги, включаючи ультразвукові скринінги. І вагітність, яка має якісь порушення, вона діагностується і відповідно тоді вирішується жінкою і спільно із лікарем і проводиться медико-генетичне консультування і вирішується, чи ця вагітність має право пролонгуватися, чи можливо ставити питання про її переривання. І ще один нюанс. При так званих пізніх вагітностях, коли вагітність наступає вже після 35 і після 40 років, більший відсоток переривань вагітності в маленьких термінах. Це також пов'язано із генетичними порушеннями. Тому що якщо вагітність закладається неправильно, з генетичними якимись мутаціями, то вона, як правило, переривається самостійно на маленьких термінах. А щодо ризиків при пологах?
з віком, чи збільшується вона чи ні? Так, можна сказати, що є така тенденція, що після 40 років пологи, ну, відповідно, вікові зміни в організмі все-таки відбуваються. Еластичність м'язевих волокон змінюється, гормональний фон трошечки інший вже. І в пологах також ми частіше застосовуємо родорозрішення шляхом кесарського розтину. Так. Але цього не треба боятися. І жінки, які приходять на свої перші пологи після 40 років, навіть самі мають право обрати шлях родорозрішення. Є жінки, які згідні і хочуть народжувати природнім шляхом, а є жінки, які вибирають методом родорозрішення операцію кесарського розтину. Тобто все-таки ризики певні є. Хотілося б дізнатися, чи можна їх якось зменшити, підготуватися взагалі до вагітності у віці 40+, можливо, є якісь особливі рекомендації у медиків? Готуватися до вагітності потрібно в будь-якому віці, чи то є в 20, чи то є в 30, чи то є в 40 років. Це абсолютно банальні речі. Це є правильний спосіб життя, правильне здорове харчування, питєвий режим. І тоді можна вагітніти. Обов'язково ще шкідливі звички, тому що от куріння дуже негативно впливає і на якість, і на кількість яйцеклітин, і на перебіг навіть вагітності народження діток, на закладку, на формування плаценти, на ріст дитинки, на функцію плаценти. Шкідливі звички дуже впливають. Тому, якщо ви плануєте вагітність, то обов'язково треба подумати, подбати про це і в першу чергу позбутися шкідливих звичок. А це залежить тільки від жінки чи від партнера в парі? Ні, звичайно, що від чоловіка також залежить, тому що його шкідливі звички мають вплив на якість сперматозоїдів. А ми ж розуміємо, що для настання вагітності дві яйцеклітинки повинні бути брати участь. Зрозуміло. І давайте ще на завершення підсумуємо. Ви як медик можете сказати основні плюси і мінуси так званої пізньої вагітності? Я би так сказала, що мінусів вагітності бути ніяких не може, тому що від народження дитинки це завжди тільки позитив, тільки плюс. Це є щастя, просто народити дитинку. Але боятися навіть після 40, навіть після 45 років, боятися вагітності не потрібно. Звичайно, для того, щоб завагітніти і виносити вагітність, народити свою першу дитинку після 40 років, можливо, треба буде більше докласти зусиль, більше бути під наглядом лікаря, виконувати рекомендації, дослухатися. Взагалі, хочу сказати, що жінки, які народжують після 35 років, вони дуже відповідально відносяться до свого материнства. Там вагітність завжди планована і завжди бажана в таких випадках. І це завжди щастя. Хочу зауважити, що навіть безплідні шлюби, безплідні пари, навіть жінки, які не перебувають в шлюбі, вони можуть вдатися до сучасних допоміжних репродуктивних технологій, завагітніти в віці навіть після 40 років і виносити, і народити своє дитятко. Дякую, Ольга Михайлівна. Тепер наші глядачі завдяки вам озброєні корисними і практичними знаннями. Отже, ми завершуємо програму «Формула рівності різності». Сьогодні ми говорили про вагітність у пізньому віці і з'ясували, що такого терміну у медицині не існує, як і ідеального віку для народження первістка. Тож народити до 25 чи пізніше – це особисте рішення кожної жінки. Але і 40 років – це не вирок для настання вагітності, і народити здорову дитину можна і у цьому віці. Тим паче, як розповіла наша гостя, сьогодні тернополянки все частіше перебирають моди європейських жінок і народжують після 35. Адже важливий не стільки вік, як готовність жінки до такого важливого кроку. Дякую, Ольга Михайлівна, що завітала до нас сьогодні. Дякую. Ви дивилися програму «Формула рівності різності», яка створена Тернопільським медіа-центром за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. До нових зустрічей!